Шановні військовослужбовці України, від імені усіх учнів нашої держави дозвольте подякувати вам за вашу вірність присязі, за вашу мужність і за вашу щирість, за те, що не дивлячись ні на що, ви залишаєтесь нашими захисниками, ви залишаєтеся нашими військовими. Ви доводите, що українські чоловіки найкращі, найсильніші і наймудріші. Щиро дякуємо вам за те, що ви з нами. Пам'ятайте, за вами 46 мільйонів, за вами ми і ми з вами, не дивлячись ні на що. Я пишаюся тим, що українка. І в цей нелегкий для нашої країни час хочу подякувати всім військовослужбовцям, які виконують святий обов'язок боронити рідну землю. Тримайтеся, будьте вірними Україні та військовій присязі. Нехай Господь додає вам сил обороняти кожного українця. Велика вам шана і подяка. І пам'ятаймо, ми нащадки козацького роду. Хочу щиро підтримати усіх військовослужбовців країни. Адже у цей непростий час вам першим випала доля стати на заваді агресії російських військ. Тому ми пишаємось тим, що ви не піддаєтесь ні на які провокації, а залишайтесь мужніми та відданими нашій державі. Шановні військовослужбовці, хочу щиро подякувати і підтримати наших чоловіків, наших захисників, нашу сильну опору. За те, що ви, не дивлячись ні на що, захищаєте нашу батьківщину. Хочу окремо подякувати вашим матерям за те, що вони народили і виховали справжніх героїв. Слава Україні! Дорогі військовослужбовці нашої країни, весь народ підтримує і хвилюється за вас, сини, чоловіки, батьки. Ми хочемо, щоб ви повернулися додому живими. Ми знаємо і віримо, що ви зможете відстояти честь нашої держави. Це доводить історія, адже українці ніколи не здавалися і не здаються. Дорогі наші захисники, ми бачимо, в якій складній ситуації зараз знаходиться Україна. І попри це ми хочемо висловити слова величезної підтримки вам, людям, які залишаються вірними присязі та, головне, самим собі. Тримайтеся і пам'ятайте, з вами Бог та весь український народ. Слава Україні! Дорогі військовослужбовці, я дякую вам за те, що ви стоїте і боретесь до останнього за нашу рідненьку. Я дякую вам за вашу мужність та відвагу. Я пишаюсь тим, що на Україні є справжні герої, які борються за народ. Слава Україні!